панорама цього бульвару. Кафедральний собор проглядає синій купол. Тут щось будується комерційне. Житомир. Місто засноване 884 року. З тих часів нічого не залишилось, наскільки я розумію. Гарно тут. Підійдемо, там я бачу якусь красиву споруду. Красива споруда. Державна служба. А Державна судова адміністрація України, територіальне управління. Судова адміністрація України в Житомирській області. Красива будівля. У нас все для суддів. Зарплата і будівлі. Почитаємо, що це пам'ятка. Україна – пам'ятка містобудування та архітектури. Банк. Кінець 19 століття, початок 20-го. Охоронний номер 2. Безумовно, це дуже красива будівля, дуже красива. Зараз я відійду зі сторони, це зніму. Панорама цієї вулиці. Поки що не знаю, як вона називається. Там якась зона відпочинку. Бюст якоїсь видатної людини. Підійдемо, подивимося. Тут все. Борис Лятошинський. 1895-68. Лятошинський – це композитор український. Вчитися, брати мої, думайте, читайте Тарас Шевченка. А що ж це таке? Гуманітарна гімназія, відреставрована будівля, пофарбована так по-модному. Оця вулиця називається іменем Лятошинського. Там щось інше було колись написано. І поверх нього намалювали нову назву. На нову табличку не вистачило коштів. Вулиця Лятошинського. А тут цікава будівля, дивіться. Здається, вона старовинна. І тут щось відбувається, щось таке типу реставрації чи реконструкції. Бо там всередині будівельні ліси. Вулиця Лятошинського. Місто Житомир. Ще щось і написано, але
прочитати зараз неможливо, тому що загрожує не видно. Така ось споруда реставрується. Сподіваюсь, що її ж відреставрують. Ну, бачу там нові балки, стальні перекриття. Житомир, вулиця Лятошинського. На що звертаю увагу? Ось вперше в цьому місті, нічого не знаю, нічого не практично не читав, ну, крім якихось загальної інформації. І бачу, що тут немає такого, що є в Чернігові. Тобто немає нових доріг, немає нових тротуарів. Місцева влада поки що не спромоглася на це. Так вулиця Лятошинська виглядає.